Скіли лазіння для новаків, які правила відбору та чи потрібно мати достатньо фізичної підготовки. Зараз дізнаємось від гостя, який вже сидить у нашій студії. Роман Колісник, інструктор зі скіли лазіння. Пане Романе, раді вас бачити. Добрий день. Так, знаємо, що ви займаєтесь з новаками, можете їм показати, розказати і навчити лазити правильно по скелях. Ну, а тут у нас скеледром зараз є імпровізований, тобто це не справжня скеля. Іскусний рельєф ми це називаємо. Так, штучний рельєф, з яким людина все одно може познайомитись і дістатись до тієї висоти, яка найбільше підходить, ну, для якогось рівня, так? Так, це удобно, тому що скалодром знаходиться в місті, не потрібно нікуди виїжджати, на скали далеко, на кілька днів, можна просто після роботи приходити і лазити, це прямо в центрі міста. И могу сразу ответить на ваш первый вопрос. Вот вы сказали, нужна ли какая-то подготовка для того, чтобы начать. Нет, совершенно никакой подготовки не нужно. То есть не нужно там подтягиваться много раз или отжиматься. Никаких таких требований нет. Вы просто приходите и лезете с любой подготовкой. То есть любой человек, девушка, мужчина, ребенок, он может прийти и полезть. То есть для этого созданы все условия, чтобы прийти и начать этому учиться. Точно так же, как вы приходите в бассейн, если вы не умеете плавать, у вас есть инструктор, который с чего-то начинает. Да? Первые там шаги, рассказывает, как вам делать. Здесь точно так же. Знаете, когда еще в школе давали канат, треба було піднятись. Мені здавалося, що це, ну, щось таке страшне, я не знаю. Бо треба було... А потім я зрозуміла, що є просто навички, якими треба оволодіти. Неважливо, яка в тебе вага, неважливо, скільки ти кілограмів важиш, адже люди з більшою вагою можуть швидше пролізти. Чому? Тому що правильно ставлять ноги, правильно ставлять руки і знають, що за чим повинно слідувати. Да. Так от так само, мабуть, в скелелазінні. Лазання – це легше, ніж канат. 100%. Да. Так, тобто це не так, що вам треба залізти, потім дивитися на ту висоту і думати, ну все, зараз впаду. Звісно, кожен, тобто є траси на скалодромі, підготовлені спеціально для людей, які прийшли в перший раз, для новичків. Я вас уверяю, кожен, хто приходить в перший раз, може долізти, от висота нашого скалодрому 15 метрів, кожен може залізти на 15 метрів в свій перший раз. Основне, це ж що, страшно. Да, от основне, що здержує людей, це страх висоти. Даже когда они уже понимают, что страховка работает, что все это абсолютно надежно, это инстинкт. То есть бывает, что страх сложно перебороть. Но физически каждый может залезть, это 100%. Взрываются люди? Да, конечно, постоянно. То есть мы за тренировку срываемся много раз. То есть когда к этому подходишь, привыкаешь к этому, это становится просто процессом тренировки, процессом лазания. Это нормально, к этому не нужно относиться как к чему-то необычному. Ну, срыв – это просто вы сорвались, у вас руки отпустили, ну, вы повисли на веревке сразу. Все, ничего страшного в этом нет. А скільки кілограмів чи, можливо, тонн витримує ота страховка, яка вже розрахована на кожну? Огромный запас прочности, то есть она слона выдерживает. Міряли? Мы не подвешивали слона. Там слона скорее... Стена не выдержит, чем веревка и карабины. То есть у них огромный запас прочности, и там всегда двойная как бы страховка есть везде. Кожен инструктор, який отримує новачка, мабуть, повинен провести з ним і психологічну роботу, і роз'яснювальну, тому що кожна людина має свій поріг і чутливості так само, і поріг страхів, і, звичайно ж, фізичні, можливо, в когось вади, можливо, ще щось. Конечно. З чим потрібно попрацювати? Тобто все розпитати. От про що ви запитуєте? Зразу у новачка. Я спрашиваю, часто спрашиваю, займаються ли каким-то видом спорту. Ну, это видно часто по людям, то есть по их фигуре, по тому, как они двигаются, по тому, как они выглядят. И от этого зависит, куда я их сразу поведу. То есть можно начинать с разных маршрутов, разного уровня сложности. И бывает так, что довольно быстро человек более сложный начинает лазить. Прямо на первой тренировке. А складніші – це які? Ну, розкажіть трошки про маршрути. Про уровни сложности? Да, категории сложности, это правильно называется. Категория сложности от очень многих факторов зависит. Это и... сложность удержания зацеп. Они бывают маленькие, бывают большие, бывают активные такие, которые, ну, удобно брать, вот так засовывать пальцы, как карманы, да?
А бывают пассивные, которые такие скользкие, и кажется, что их тяжело очень держать, они за счет трения держатся. Маникюру? Вот, да, маникюру девочек кинеть. Большая сложность, особенно в первые разы. С ним не, если он большой, то с ним неудобно лазить, это правда. Так, повыдрезали маникюр и пішли на скелю. Желательно, да, но можно попробовать с маникюром. Некоторые лазят и много лет с маникюром, как-то умудряются. Но я, как вы понимаете, никогда с маникюром не лазил. Ну, звичайно, це ж треба ж мати чіпкість триматися якось пальцями, так? Да. А від того залежить, наскільки будете ви міцно триматися на цій скелі. Да. Так. І на чому концентрується? На кінчиках пальців, так? Чи на чому? Смотря які зацепи. От пасиви, вони бувають дуже великі такі, і там повністю кладеться ладонь, і як от в трені держиться. От. А бувають дуже маленькі зацепки, і вони держаться зовсім там четвертью фаланги пальця. Но это я все рассказываю не для новичков, конечно. Да? Вы просто спрашиваете о разных зацепках. Это же цікаво, справді. Да. Такие вот разные зацепы бывают. Бывают подхваты, которые вы снизу держите или сбоку. Очень разные бывают. Ну, у новичков в основном зацепки – это такие карманы, как вот на турнике вы беретесь полностью рукой. Так и здесь вы за такую очень хорошую зацепу беретесь и по ним лезете. Толкаетесь ногами. Вот, основная проблема новичков в том, что они не умеют работать ногами и слишком полагаются на свои руки, пытаются вытягивать себя руками. А руки, ну, не слишком сильные, когда это приводит к тому, что быстро человек устает. И первые тренировки, вот значительную часть тренировки мы уделяем тому, что обучаем работать ногами, толкаться ими больше, переносить нагрузку с рук на ноги. Угу. Потому что ноги гораздо сильнее, чем руки у людей. Звичайно, якщо буде вага правильно розформована по вашому тілу, ви будете знати, що ногами ви зачепилися, ви переклали свою вагу на руки, потім знову причепились ногами, так? І ви таким чином можете оту дистанцію подолати набагато швидше. Так, швидше набагато, ніж зробили би це тоді, коли не знали би, як правильно це робиться. Совершенно для того вірно. Повинен бути інструктор поруч. А ви кричите якось, це ж можна так і не докричати доверху, якщо він кудись поліз. Чи ви з ним разом залазите? Ні, я не залажу, я страхую внизу. Тобто, є ж, чоловік же лізе зі страховкою, і щоб її правильно організувати, має внизу бути страхуючий чоловік. Угу. То, собственно, це робить інструктор. І всі підказки він дає знизу. Так, зрозуміло. Тобто ви намагаєтесь докричатися до нього. Да, просто кричу. Ага. Видно, за що він зачепився, що він зробив неправильно? Конечно, видно і по движениям, і по зацепам, тому що всі зацепи, ну я ж не перший день этим займаюся, да, не перший год. Всі зацепи я знаю, які вони, знаю, як їх удобніше брати, як їх удобніше використовувати. І це я теж підказую. За скільки хвилин ви можете долізти вже до верху, ці 15 метрів? Це дуже залежить від складності маршруту. Есть в скалолазании три разных, вот в спортивном скалолазании есть три разных направления. Трудность, болдеринг и скорость. Трудность – это такие трассы на выносливость, их, ну, их лазишь там 3-6 минут, вот так вот лезешь примерно. Но есть такой же высоты трасса, она лазится на скорость, она одинаковая во всем мире, называется эталонная трасса или эталонка просто. Ее скоростники – спортсмены, которые выступают в скорости, бегают на скорость. И вот мировой рекорд сейчас 5.0 сколько-то там секунд. То есть за 5 Сколько секунд 15 метров 15 они забегают. Метров? Они даже не лезут ее, а забегают. Так вот это. Вы уже тоже так умеете. Но я не бегаю в скорость, я не выступаю в скорости. То есть можно в лазании, вот есть три дисциплины, можно выступать во всех трех, если хочется. Можно в какой-то одной или в двух. А вы для себя зупинилися на какой? На трудности, на болдеринге. Мне нравится болдеринг и трудность. Угу. А болдеринг, трудность – это просто трассы на выносливость такие, довольно длинные. А болдеринг – это очень короткие трассы, может быть, 4-6 перехватов. Перехват – это когда мы вот с одной зацепы на другую перехватились. Но это очень сложные трассы. Вот эти перехваты, они могут быть или силовые, или это прыжок, или она требует растяжки какой-то, или координации, это пробежка прямо там по стене, по зацепам, может быть. А если взрывается спортсмен, это уже вважается невдачею? Да, попытка. И он может еще спробовать? В болдеринге, да, тебе дает, вам дается 4 или 5 минут, смотря на каких соревнованиях, и нужно, потратив
как можно меньшее количество попыток пролезть трассу. Угу. Ну, вам же вдаётся. Вы уже на Конечно. Высоком уровне. Нет, ну, всем удается. То есть для каждого есть свои трассы, на которых они тренируются, которые не могут пролезть. Ну, все одно, вы ж себе краще почуваєте там, так? Тобто ви вже, як майстер, ви вже можете пролізти, вже розумієте, що там були одні труднощі, в якійсь трасі будуть інші, але все одно ви пройдете це. Тобто для вас ці шляхи так чи інакше, але вже Нет, пройдені. Є траси, які я не можу поки що пролізти, звісно. А це які? Ну, они все время появляются, они все время меняются, нет эталонных трасс. То есть, ну, я розумію, звичайно. Ну, тобто ви все одно чогось можете боятися, ну, як будь-який спортсмен, так? Ви все одно він на чомусь вже є майстром, а якісь траси він ще, наприклад, не здолав. Да, конечно. І ще скалолазання – це дуже комплексний вид спорту, і різні траси можуть підходити різним людям, в зависимости от того, к чему они склонны. То есть вот у кого-то растяжка хорошая, кто-то очень сильный, вот у него плечевой пояс очень сильный, у кого-то хват сильный, кто-то лучше скоординирован. В общем, у всех разные преимущества, и важно научиться ими пользоваться и нивелировать свои недостатки. Угу. И вот современный спорт, современное скалолазание создано так, чтобы на соревнованиях профессиональных побеждал самый универсальный спортсмен, тот, кто умеет больше всего, более разносторонний. Так, ви принесли з собою ще взуття, яке потрібно да. для того, щоб дуже для швидко лазання. Долати перешкоди, так? Обязательно быстро, но качественно. Якісно, угу. Я принес дві пари, они не прямо из магазина, то есть это пары, которые по-настоящему пользуются люди. Вот это вот моя. Я в них лажу. Це професійно. Это профессиональный, видно, да, профессиональный спортсмен, для профессиональных спортсменов. Как видите, тут вот середина, она даже не используется. То есть используется в основном пятка и носок. Она такая агрессивная модель. То есть... А дивіться, вона так щільно повинна прилягати ногу, так? А можна, будь ласка, я покажу? Да. Ми бачимо, що вона зроблена з такого матеріалу, який може міцно зачепити вашу ногу. Тобто він прилягає, цей матеріал, але досить такий цупкий і твердий. Ну, тобто да. це шкіра, так? Наверху, це... наверху може бути резина. Може бути кожа натуральна, але може бути і іскусственна. Угу. Шкіра і вона так дуже міцно прилягає. Чи це супінатор, чи що це тут таке она посередині? Вона дуже хорошо, скальник должен дуже хорошо облегати ногу, дуже хорошо плотно сидіти на ноге. І пальці в ньому вот, собрані в такий пучок, щоб навіть на самій маленькій зацепці можна було носочком стати в ньому. Тобто, от буває, що на скалах... Будь ласка, тримайте, да, буває, що на скалах приходиться стояти зацепу со спичечною головкою, на вот такой маленькой-маленькой. І скальник всім своїм весом ви на ній стоїте, представляєте? І скальник должен позволяти это делать. Ну, это... Це взагалі настільки серйозна справа. Добре, коли є страховка і є хтось поруч, хто може вам допомогти. Але ж скелі, особливо в звичайному природному стані, вони не передбачувані. Десь може камінь зірватися, десь може бути якась ситуація, яка взагалі, ну не знаю, там птахи, чи щось може впасти, чи це можуть бути навіть і сніжні лавини, коли люди потрапляють в різні ситуації. Так? І навчивши тому на скелодромі, людина вже в природних погодних умовах, які її очікують, вона може поводити себе досить таки непогано. Але це все одно такий спорт для витривалих, а спорт не для усіх. Це дуже, так, знаєте, ну, для кожного особливо. І треба для себе, якщо обираєш такий спорт, треба всю відповідальність розуміти, так, відчувати, так, що може бути з вами не так. Але ж багато різних випадків трапляється, особливо з тими людьми, які підкорювали вершини і скелі теж. Багато нещасних. Ми це знаємо. Чому так стається? Тут є непередбачувані ситуації? Чи, можливо, люди, не, хоча вони всі ж підготовлені? Смотрите, насчет лавин і високих гор, це немножко не относится именно к скалолазанию. А скелі? Ну, якщо скелі високі, наприклад. Скали, да. Самая опасная ситуация на скалах – это когда действительно выпадает камень из скалы. Она опасна даже не для лезущего больше человека, а для того, кто находится внизу.
Есть разные породы камня, породы скал. И когда мы едем на скалы, мы всегда осознаем, какая порода. То есть она, мы называем это сыпется, то есть она может сыпаться, легко выпадать камнем из нее. Она может быть надежная, как гранит, например. А сыпется там песчаник, например. Если мы едем на сыплющиеся скалы, мы всегда берем с собой каску. Но не для того, кто лезет, а для того, кто страхует. Потому что выпадающие камни могут угодить на того, кто внизу. И он обязательно должен быть в каске. Ну, угу. Такова, естественно, техника безопасности. А на які скелі ви їздите? Тут в Україні ж у нас вже зараз таких можливостей есть. Є, так? Да. А куди саме, яка висота? Кам'янець-Подільський, наприклад. Это самый, пожалуй, большой такой скальный массив. В нем там прям в городе, в ущелье он находится. Там ну, больше сотни маршрутов точно, я не помню сколько. Угу. Самые близкие к нам, к Днепропетровску, это на Хортице. Есть пробитые маршруты на скалах. Они не очень высокие, ну, примерно метров 8 там есть. Есть и ниже, там метров 5-6. Угу. В Кам'янець-Подільському... Ну, наверное, по 15 метров есть маршруты, есть и ниже. Угу. Есть в Буках, это в Киевской, а не в Киевской области, но из Киева туда проще ехать просто. Угу. Есть в Южноукраинске, ну, есть еще более мелкие районы. Ну, вони ж нижчі, так, звичайно. Так, ну, найвищі – це Кам'янець-Подільський, куди ви часто... Да. Їздити, так? Часто. Я маю на увазі, що, звичайно, скелідром ви вже вивчили. Там все зрозуміло. А от коли потрапляєш в погодні умови, якийсь вітер може бути, чи спека, чи, може, слизькі можуть бути вони, наприклад, то вже і зовсім інша ситуація. Ну, тут навіть діло не в погодних условиях, а в тому, що скали требують немножко інших навиків. Вот, например, ноги там бывают гораздо хуже, чем на скалодроме. Еще на скалах гораздо сложнее, мы называем это, разложить маршрут. То есть спланировать, как ты будешь лезть, и еще с земли. Потому что на скалах непонятно, какие зацепы, как держатся, как они будут работать, хорошо или плохо. Ой, ну це страшно. Це страшно, мабуть. Їдуть вже професіонали, не новачки. Я більше боюсь, наприклад, уколів, чим лазання. Звичайно, для вас це вже не просто вид спорту, це вже ваше життя. Це да. Зрозуміло. А для докторів, наприклад, уколи – це, ну, чую, ні. Так. А у вас є ще одна пара взуття, це вже не для професіоналів. Да, эту пару я взял у нас со скалодрома, то есть это пара, которая пара скальников, которая действительно дается в аренду, то есть для новичков. В чем разница? Видите, они, у них подошва плоская, в отличие от этой модели. Она более комфортная, меньше давит, но новичкам, новички, если... А вам давлять вони? Конечно, это довольно неудобно. В них удобно лазить, но в них мы вообще не ходим. То есть мы пролазим и сразу снимаем их, потому что для простой ходьбы они не предназначены. Они для так лазания. Так что, это с собой в рюкзак? Да. Тримаете две пары? Нет, у меня всегда одна. Ні, я маю на увазі дві пари, щоб про всяк випадок була. Да, на всякий случай берем, потому что ну, могут протереться, там, могут намокнуть. І ще і третя для того, щоб ходити. Ну, обычную обувь, да, звичайно. В кроссовках ходим. Звичайно. Ну, да, тобто ви долізли туди на скелю, там теж може бути мало місця для того, щоб там стояти, наприклад, на скелі. Да. В общем, скальники для новичков, они более комфортные. В них легче человек себя чувствует, и так и должно быть, потому что преимущество вот этой модели новички просто не смогут пока что использовать, а им будет гораздо менее комфортно, и это будет портить впечатление от лазания. Угу. Поэтому к профессиональным моделям нужно приходить со временем. Так, ну ви вже прийшли, звичайно, ви професіонал, ви вже стільки всього підкорили. Пан Романе, хочеться, щоб справді скелі приносили лише задоволення, щоб люди, які потрапляють у цей спорт, вони розуміли, що тут, звичайно, є відповідальність. Але є ще, мабуть, знаєте, той драйв, коли ти підкорюєш скелю якусь, і ти зробив це. Ти можеш, ти відчуваєш себе вже крутим, ти вже знаєш, що ти... Це зробив. Ти молодець. І наступна вершина, наступне підкорення – це вже буде справа, можливо, декількох років, тому що не так просто все це зробити, а можливо, ви зможете це зробити набагато швидше. Тут річ не о конкретному маршруті, а о категоріях сложності. Так, тобто, так. Чим вище проходиш по категоріям сложності, тим тяжелее їх повишати в дальнейшому.
То есть первые категории, когда начинаешь лазить, они довольно быстро пробегаются, но потом это, как и в любом деле, это все усложняется и прогресс замедляется. Это естественно. И бывает так, что категория сложности действительно приходится, чтобы повысить ее, приходится работать там, ну, год, например. Да. Ну, это не сразу к этому приходишь. Але це того варто. Роман Колісник сьогодні був у нашій студії, інструктор зі скелелазіння, розказав, показав усе. Тепер ми знаємо більше і розуміємо, що це спорт для витривалих. Бажаємо вам успіху. Спасибо. Звичайно, підкорювати якомога більше різних скель, різного напрямку, різного навантаження. Ну і, звичайно, щоб все це вам вдавалося і в спорті, і у звичайному повсякденному житті. Зустрінемось за декілька хвилин.